century killing machine. Burned on the inside of 5 minutes.
назад пробуй. Гаску, прям, руль прямо. Чуть правіше, правіше руль. О, все, давай грибком так, оп. Вперед, вперед, вперед. Вот так, так, по нашим. Давай, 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 не крути, руль прямо, рулем не крути, прямо всегда, він прямо може вискочити. Ні, во-во, вот так, все, не крути. Більше газу нажимай. Во, і сразу різко хоп. Ні, вже вроді би. Да, вже вроді би це. Так, да, я вже думав, все, так, что там, надежный форпост? Далеко не надо їхати. А ну ще раз, быстріше. Ну та як вороновиці, ти що не помниш, як навалював? Як вороновиці на Паджару навалював. Помниш? По полю, по озеру. Як вороновиці. Быстрейше, лучше скорость. Ну дивись, я хочу. Все, всем пока. Давай, целую.